Тема нашого круглого столу про стан інтеграції українське суспільство ромської національної меншини на території району. Щодо дров, вугілля, то ті проблеми, що ви називаєте, дров, вугілля, приходить субвенція з державного бюджету на компенсація пільги та на закупку твердого палива. Йде мова не лише про вугілля, йде мова про дрова, йде мова і про закупку газу, скрапленого газу. Щоб оформити таку субсидію, отут роль громадських організацій. Разом із управлінням соцзахисту ми готові вам допомогти, але на цю субсидію, на тверде паливо, чи то вугілля, чи то дрова, потрібен перелік документів. Який перелік документів? Звідки взяти цю довідку? Оце давайте громадські організації, активісти, допоможімо ромам зібрати документи, щоб їм оформити пільгу. Не дивимося ми на це питання лише з одного боку. Дайте. Ми дивимося з двох боків, з двох площин. Я з повагою відношуся до всіх національностей. Я русин, тут рядом угорець, українець. Ми громадяни одного суспільства. Я говорю, я горжуся, що моя землячка Етела Чуткин, народна артистка, професор. Так, вона наша гордість, вона наша ромка. І я би хотів, щоб таких було більше. І тут я бачу, що немає бажання в лідерів ромського ромських лідерів. Неповнолітні дівчата народжуються. Хто несе відповідальність? Ніхто не несе відповідальність. Коли 12-13 річні діти народжують, ми не дивимося на це як суб'єкт доходу, бо ми дістанемо якісь субвенції, якісь дотації від держави. Ми дивимося на то дитина, щоб виросла повноцінно, вчилася, щоб стала здоровою матір'ю, не скоро принесла доходу. Далі ніколи не піднімає питання, а ми би хотіли працювати. Може, ми на швейну пішли, може, туди чи інде. Ніхто цього питання не піднімає. Якщо ми хочемо інтегруватися, інтегруємося повноцінно. Не лише сторони дайте, а й нате. Учора був Чорнобильський день. Я не знаю жодного учасника чорнобильських з нашого району, хоча понад 400 чоловік було. В АТО 450 чоловік було. Жодного рома, хоча 10% у нас ромських населення. Є в нас, яка закінчила вище у Ужгородський національний університет диплом психіатра. Де не давала заяву? Ніхто її не взяв. Прізвище назвіть, будь ласка. Бомби Ольга Васильівна. По-перше, нема у нас переліку проблем, чіткого переліку. Далі, всі ці проблеми носять матеріальний, інформаційний, юридичний, інші характери, які також не все вирішується за гроші чи носять матеріальний характер проблеми. Є проблема елементарної освіченості, грамотності і так далі, які треба поділити. Не лише в Україні, а в Європі в цілому ромську національну меншину визнано однією з найбільш дискримінованих. Саме представники цієї національної меншини не мають своєї державності і, відповідно, не мають можливості відстоювати свої права в тих, ну, скажімо так, інституціях, в державних інституціях своєї держави. Знову ж таки, і сьогодні, чуючи певні оцінки, я стверджую з думці, що роми є тою національною меншиною, яка є найбільш дискримінованою і по відношенню до якої існує найбільше стереотипів. Це є факт, ми маємо це визнати, і це є та негативна річ в нашому суспільстві, яку маємо всі долати. Ці питання мені дуже важливі, дуже ясні і тому подібні. І, наприклад, на даному етапі, чому навіть ще, по-перше, мене звернення дане час, ми ще підготували, помагаю навіть дане питання. Тому, Михайло Михайлович, вони зараз подають ви все бумаги, я просив би вас проконтролювати. І тому що, коли вони подають заяви, ті заяви просто викидаються, вони приймають. Тобто, я думаю, ми зараз на даному етапі ми йдемо і вибрати під цей контроль, тому ми даємо вам копію цього питання, щоб ми це поставили. Чому? Тому що нам треба заява, але спільно вивчити те, що ви перед цим сказав, паркують, не паркують, нам треба буде дійсно ці реально оцінити. Перше питання. Друге питання йде в тому, що на сьогоднішній день для того, щоб ви допомогти викарити гази, не газом, ще до того вернемося. Перше, треба зробити інвентаризацію повністю по всіх населених пунктах, де проживають роми,
Значить, питання БТІ, питання, допустимо, заміни діляночки, узаконити, поставити, щоб ви могли їм потім допомагати в розрізі значить, дотації чи не дотації, або ну, ще там будуть якісь субсидії. Да. Тому на сьогоднішній день, так як я туристів експерт, ми будемо до даний час вже взяли питання, тут є голова якраз підемо раду, що ми. Розпочинаємо, напевно, з травня місяця повністю, не знаю, яка буде ситуація фінансування, але ми беремо на себе повністю всі ці вулиці, які є під винограду, проходити так. Ми маємо проводити інвентаризацію, починаючи будинки, починаючи земельні ділянки. І значить, потім ми представимо, як я вам, так само представнику, який зараз є на даному. Було рішено, що на кожному участку землі можна будуватися в кам'янах. Ну, на жаль, нам дали 10 метрів ширину і 100 метрів длину. Ніяк не можемо будуватися. Ми б хотіли, щоб там і зробити план. Бо у нас в одній хаті живе по 6-7 сім'ї. В одній хаті проживає. Щоб зробити там план, і там, я підсчитав, можна заселити 32 сім'ї на наших же участках. Це ж можна зробити. Тільки плани зробити. Значить, давайте зробити так. До голови села я йду, вона навіть відмовляє говорити. У кожного дітини у мене по 6-7 дітей. Ми живемо 62 чоловік, моя сім'я создається. Ми проживаємо на 45 квадратів у моєму домі. Можна жити? Діти навчати можна, слуги создавати можна. Нема різних людей між нами, ми всі є українці. Але до нас не ставляться так і до всіх людей. Кажете, що нема там, я почув, що виділяти. Бо такі діти в нас малі, як українці. Вони отримують земельний участок, а ми не отримуємо нічого. Мій брат рідний уділив 6 сотих, бо у нього 6 дітей у мого сина. Взяв, уділив йому свого 6 сотих. 200 землі, щоб він побудувався. Хіба так можна? Виділити земельну ділянку, не виділити все одно, то вирішує сільська рада. Це питання, де виділити під житлове будівництво, це компетенція сільської ради. Я вибачався, є де виділяти ділянки, є в нас усе. Є де виділяти, просто нам не дають. Я вважав, що ми робимо, вони не знають.